Вітаю вас, шановні глядачі. 19:20 на годиннику. Це означає, що в ефірі телеканалу «Київ» прийшов час столиці, програми, у центрі уваги якої лише важливі і актуальні теми. Сьогодні ми будемо говорити про мобілізацію, про місцеві вибори, про українські суди і про роботу парламенту. Все це обговорювати будемо із гостем студії. В гостях у нас Вадим Денисенко, народний депутат від блоку Петра Порошенка, член парламентського комітету з питань правової політики та правосуддя. Добрий вам вечір. Доброго вечора. Я нагадаю, що ми працюємо, звісно, в прямому ефірі, а це означає, що кожен з вас може долучитися до нашої розмови. Для цього телефонуйте за номером 223-09-71. Будь ласка, будемо раді вас чути. Вадиме Ігоровичу, отже, розпочнемо все-таки із роботи парламенту. Як відомо, засідання мало відбутися 1 вересня, але сьогодні, як розповідають народні депутати, ви отримали смс із інформацією про скликання позачергового на 31 серпня. Ви отримували таке повідомлення, так? Ну, це, в принципі, секретаріат фракції повідомив про те, що, можливо, буде готуватися на 31 число. Ну, але тут немає ніякого, це секрет Полішинеля. Тобто, в принципі, обговорювалися просто цифри, вибачте, не цифри, а дати, з 27 по 31 число для проведення... Чи є сенс скликати позачергове засідання на 31 серпня, коли 1 вересня буде планове засідання? Ну, як мінімум, потрібно для того, щоб закрити попередню сесію, тому що попередня сесія не закрита, спеціально продовжена, і на порядку денному стоїть питання голосування за зміни до Конституції. Тому, очевидно, все ж таки в питаннях децентралізації. Тому, очевидно, це засідання потрібно провести. На порядку денному взагалі цієї сесії чи конкретно цього засідання на 31 серпня? Ну, 31 серпня – це останній день, коли може проводитись останнє засідання цієї сесії, ну, яка ще не закрита. І згідно з нормами Конституції, тобто перший раз голосується 226 голосів за передачу в Конституційний суд варіанту Конституції, потім Конституційний суд передає назад в парламент, він уже передав, він не дав жодного зауваження, і тому зараз за процедурою ми повинні другий раз проголосувати 226 голосів, і потім уже на наступну там просто процедура передбачає, що треба проголосувати на одній сесії двічі. І тому, власне, от ради цього і потрібно зібрати це позачергове засідання. Як вам здається, наскільки доречно от таке важливе справді для країни питання голосувати ось ну, от в такому режимі, так, на позачергове засідання, всі депутати, хто на канікулах, хто в округах, хтось доїде, хтось не доїде. Завтра 1 вересня всі думають про те, як дитину завтра в школу відправити. От як вам здається, наскільки? Я не думаю, що це якась проблема, тобто нічого тут складного чи проблематичного немає. Якби не було 1 вересня, на наступний день то всі говорили, а чого ви робите це напередодні Дня Незалежності, або чому ви робите це в найбільш гарячий день, або ще що-небудь. Тобто, насправді, якщо придумувати, вибачте, на слово відмазки, чому не потрібно цього робити, можна знайти їх тисячі. Ваші прогнози, чи знайдеться 300 голосів? Зараз 226 голосів потрібно, тому тут ніяких питань з цим немає. Далі, я сподіваюся, що буде 300 голосів, але далі це потрібно говорити буде вже після 1 вересня. Якщо так станеться, що 31 серпня не знайдеться 226 голосів, такого яка далі процедура? Такого не станеться. Ну, далі, якщо, в принципі, цього не стається за процедурою, все починається по-нові, але в даному випадку, ну, я не уявляю собі, що має статися, щоб 226 голосів не зібралося. Але дуже багато ж критики отримують ці зміни до Конституції, в тому числі і від самих народних депутатів. Ви знаєте, я, ну, було б дивно, щоб не було критики. Тобто на цьому, на критиці... А чому було б дивно? Ну, тому що, в принципі, зміни до Конституції в будь-якій країні світу, в будь-якій, навіть в самій диктаторській країні світу, передбачатимуть незадоволені голоси. Якщо ми говоримо про обговорення цього процесу, безумовно, тут критика є, була, є і вона буде. Наскільки вона об'єктивна, це вже трошки інше питання. Але не треба забувати, що є ряд політичних сил, які, по суті, передвиборчу кампанію місцевих виборів розпочали із критики Конституції. На вашу думку, вже триває передвиборча кампанія, яка офіційно ну, ви ще ходите, не оголошена? Ви ж ходите по вулицях, ви ж бачите бікборди, ви бачите палатки, ви бачите, якщо ви дивитесь пошту, то ви бачите газети, які вже почали приходити. Тому виборча кампанія стартувала, я думаю, що як мінімум півроку тому. Давайте послухаємо додзвонювачів. Говоріть, будь ласка, добрий вечір. Добрий вечір. Слухаємо. У мене питання по роботі парламенту. Я хотів би запитати про наступне. Ваша політична сила
поділіться, будь ласка, вашими планами, на що ви ще збираєтесь піднімати тарифи і накладати податки. Можливо, ще якийсь податок на пенсії. Поділіться, будь ласка, вашими планами. Дякую за відповідь. Дякуємо вам. Ну, я хочу сказати, що наша політична сила не піднімала ніякі податки і не збільшувала якісь витрати. І не піднімала тарифи. Тобто, в даному випадку, тут, на жаль, підняття тарифів – це було консолідоване рішення фактично всього уряду, куди входять всі представники всіх фракцій коаліції. Це я хотів би просто всім нагадати, коли хтось починає із коаліціянтів розповідати про те, що це хтось зробив, а не ми. Це колективна відповідальність. Але наша найбільша проблема на сьогоднішній момент – це те, що система субсидій фактично настільки складна, що величезна маса людей просто не можуть їх отримувати. Я думаю, що це першочергове завдання, яке буде стояти перед парламентом, ну, зокрема, перед парламентом вересня місяці. Уже зараз говорилося всередині фракції, і я впевнений, що це найкоротший термін відбудеться. Будуть заслухані фактично всі міністри. Ми будемо шукати виходи із ситуації для того, щоб реально спростити систему нарахування субсидій і дати можливість людям отримувати нормально отримувати субсидії. Тому що та цифра, яка існує зараз, там приблизно 2 мільйони сімей отримали субсидії, звичайно, вона замала, і ми прекрасно розуміємо, що як мінімум стільки ж людей ще потребує того, щоб їм надали субсидії. Якщо продовжувати говорити про роботу парламенту, яка ваша оцінка, наскільки може парламент бути ефективним в своїй роботі до 25 жовтня? Оскільки, як ми вже з вами говорили, розпочалася виборча кампанія, хоч ще й неофіційно, і всі буде багато популізму, буде багато піару. Чи очікувати українцям ось таких популістичних рішень на кшталт, як валютні кредити і подібного? Ні, я думаю, що, в принципі, чи буде багато спроб популізму? Так, буде дуже багато спроб популізму. Чи вони будуть підтримані? Я думаю, що, в принципі, це, якщо і будуть підтримуватись, то якісь абсолютно в рідкісних випадках. Насправді, українцям треба дивитися не стільки на Верховну Раду зараз, скільки на ефективність роботи місцевих рад. Тому що всі прекрасно знаємо, що останні 2 місяці перед виборами – це період найбільшого дерибану і найбільшого, по суті, пограбування місцевих громад. І тут, насправді, потрібно дивитись не стільки на парламент, скільки на конкретну раду в конкретному місті, де ви знаходитесь, де ви живете і де ви проживаєте. Про місцеві ради і про місцеві вибори ще поговоримо окремо, а я хочу обговорити з вами ще тему мобілізації. Вчора закінчилася чергова хвиля мобілізації, сьогодні Міноборони прозвітувало, що вона виконана лише на 60%. Як вам здається, чому? Ну, є кілька, я вважаю, відповідей на це питання. Насправді, тут немає якоїсь однозначної речі. Перше, це все ж таки дається в знаки втома населення. Перше, це втома населення і дається в знаки те, що насправді поруч із втомою населення є дуже багато істерії, яка спеціально нагнітається і яка багато в чому продукується тими людьми, які навіть позиціонують себе як патріоти. Другий аспект – це те, що стартувала виборча кампанія, і кілька політичних сил взяли собі за прапор створення контрактної армії. Насправді всі розуміють, що контрактна армія буде створена, я зараз до цього повернуся. Але всі прекрасно розуміють, що завтра цього не буде. Але як тільки кілька важковиків політиків заявили про створення контрактної армії, відразу величезна маса людей почала говорити, ми краще відкосимо зараз, тому що через півроку вже нібито буде створена контрактна армія. І третя частина, яка є насправді величезним промахом Міністерства оборони, з моєї точки зору, в кожній хвилі мобілізації, в кожній, після демобілізації, якщо б запропонувати людям нормальні умови контрактної армії вже тоді, я можу гарантувати, що як мінімум 10-15%, а може до 20% людей готові були залишатися на контракт. Тобто, станом на зараз ми б уже мали, якби Міноборони правильно до цього підійшло, якби з розумом до цього було зроблено підходи, я гарантую вам, що зараз ми б мали вже, ну, я думаю, що 2 бригади скомплектованих із контрактників. І на сьогодні
не стояло б настільки серйозне питання. Зараз що говорить Міноборона? Що 40% тих, що не добрали, ми будемо добирати із контрактників. Але в цьому є проблема, що ну, поки півень не клюне, не почешеться родина. Тобто в даному випадку це, знову ж таки, це реакція на проблему, а не на випередження. Ми повернемося зараз ще до контрактної армії після запитання від глядачів. Добрий вечір. Добрий вечір. Говоріть, говоріть, ми вас чуємо. Добрий вечір. У мене питання до шановного народного депутата. Перше, те, що от зараз затронули питання, чому все-таки керівництво вашої фракції не підтримує добровольчий рух? Є ж багато добровольців, які хочуть воювати за країну і так далі, але їм цього не дозволяється. По-перше. По-друге, я хочу підтримати першого дозвонювача з приводу того, що держава краде у пенсіонерів, які працюють, по 15%. Це дуже багато. Чому? Тому що зараз от є поліція, є міліція, але міліція не працює, а їх не одна сотня тисяч. Це може 300-400. На це є гроші. А от у мешканців залазити в кишені, вибачте, це вже занадто. Навіть для народних депутатів. А ви кажете, що ми тут не приймемо. Ви підтримуєте Яценюка. А хто такий Яценюк? Ви це знаєте. Чому не поставити питання про його знищення? Дякую. Дякуємо вам за... Ну, значить, почнемо з другого питання. Власне кажучи, 15% пенсій – це була одна з вимог МВФ. І я там, ну, я розумію, що абсолютно більшість людей розуміє, що це неправильно, це дуже складно. Але це була одна з найключовіших вимог МВФ, без яких би ми не отримали грошей. Тобто, якби ми не пішли на це... На жаль, тоді б ми не було взагалі, що оплатити пенсію. Тоді ми 100% не змогли б оплатити пенсії. Власне кажучи, чому виникають ці питання? Ну, тому що, очевидно, все ж таки державна інформаційна машина не допрацювала, і ці речі повинні були бути пояснені ще тоді, на старті, коли все це робилося. Але я ще раз хочу наголосити, якби ми не пішли на це дуже складне з моральної точки, в першу чергу з моральної точки зору рішення, яке... не дає великої економії, насправді не дає глобальної економії в бюджеті. Ми б не отримали взагалі, це була ключова вимога МВФ, ми б не отримали гроші, і зараз у нас би не було взагалі грошей на соціальні виплати. І це, ну, на жаль, це об'єктивна реальність. Щодо того, що є гроші на міліцію, ну, вибачте, будь ласка, якщо ми не будемо витрачати гроші на міліцію, ну, тоді у нас буде злочинність. Тобто, ну, ну насправді, ну, тут не можна порівнювати ці речі. Тобто, ну, насправді, я думаю, що це одна із тих реформ, які, ну, те, що ми бачимо зараз в Києві, це одна із тих реформ, які насправді здійснені в цій країні за останній рік. Вона там одна із двох-трьох, які насправді запрацювали і які, ну, можна навіть помацати. Результати. Які, ну, результати ще рано говорити, але можна помацати. Тобто, в всякому разі, рівень довіри до поліцейських на сьогоднішній момент один з найвищих. Ну, і щодо питання, що ми не підтримуємо добровольців, ну, це абсолютно неправда. Тобто, хто-хто, ну, взагалі в парламентській коаліції немає жодної фракції, яка б не підтримувала добровольців. Щодо, там, я розумію, що на слуху є питання батальйона «Донбас», батальйона «Айдар», яких відводять на другу-третю лінію оборони, ну, це теж треба розуміти, що вони виконали свою функцію рік тому. Зараз їхнє місце повинна займати регулярна армія. Ну, не може бути, щоб Національна гвардія, ну, ніде в світі вона не стоїть в першій лінії оборони. Тобто, плюс, ну, зараз, вчора, позавчора Міноборони зробили заяву про те, що на базі цих батальйонів, крім всього іншого, будуть створюватись диверсійно-розвідувальні групи і так далі, і так далі. Тобто, да, цих людей ми повинні зберегти за будь-яку ціну, тому що це, скажімо так, це найбільш мотивована частина Національної гвардії. Але в той же час, ну, кожен повинен виконувати свою функцію. Це війна. І тут ми теж повинні розуміти, що від того, що є розпіарена частина чи менш розпіарена частина, от, ну, насправді, от я от дозволю собі просто згадати Старогнатівку. Про те, що бої за Старогнатівку і тривають, і вони мають, скажімо так, ну, дуже довгий період часу вони йшли, ми фактично не знали, тому що частина, яка стояла в Старогнатівці, вона була не дуже розпіарена. В неї не було, скажімо так, медіалобі. Хоча, насправді, ця частина прекрасно справлялась і прекрасно справилась тими задачами, які перед ними стояли. Ну, і таких випадків... І таких прикладів, да, є насправді дуже багато. Тому давайте все ж таки, як би ми не ставились, але кожен повинен займатися своїм ділом. У нас ще запитання. Добрий вам вечір. Добрий вечір. Говоріть. До депутата запитання. Скажіть, будь ласка, от мій внук приходив у відпустку з другом із АТО.
мені було 2 роки, коли почалась Велика Вітчизняна війна на Харківщині. Ми під фашистами росли, батько з 5 братами пішов на фронт, загинули. Дуже тяжко зараз живеться, але що ви зробили? Ви ж морально людей знищили, дітей війни. Ви знаєте, що таке рости, не знати батька в розрусі, коли діткам відбудовували землю України після фашистської навали. Так от, я хочу сказати, соромно вам повинно бути оцій партії, яка дозволила дітей війни знищувати морально тепер. Почекайте, давайте говорити предметніше. Що ви маєте на увазі про... Коли говорите про моральне знищення дітей війни, розтлумачте нам, щоб ми предметно відповідали. Діти війни – це жах, що ми пережили, а тепер, бачите, отак відмінилися, там мізерні кипіги, мізер, там нема про що говорити. Все, ми зрозуміли, дякую. Я просто детально знаю цю тему, це постанова Кабміну. Я дуже добре знаю теж цю тему, ви знаєте, я... Коли було введено це рішення, воно було введено, скажімо так, як піар-акція Соціал-демократичної партії Об'єднаної Медведчука свого часу. Я просто зараз не пригадаю, який це рік, але це приблизно був 2001 рік, якщо там точно. Яке рішення ви кажете? Про пільги для дітей війни. Да, введення цього рішення. Це було піар-рішення на той момент. У нас не було грошей ніколи на виконання цієї завдання. Це була спеціальна передвиборча річ перед виборами 2002 року. І ви знаєте, от я можу навести приклад своєї власної сім'ї. Чому я завжди виступав проти, і я і буду виступати проти подібних пільг. Тому що мої нині покійні вже батьки, батько 30-го року, мама 33-го року. Мама в 47-му році кілька місяців працювала в колгоспі, і тому вона отримала пільгу як дитина війни. А батько, який з 47 по 57 рік сидів за український націоналізм, не мав жодної пільги, тому що він не був дитиною війни, хоча він прожив окупацію в Києві і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, насправді, це штучне було рішення для того, щоб підкупити частину електората на той момент. І, на жаль, це було популістичне рішення, яке ми ніколи не могли виконати, ми ніколи не змогли б виконати, але воно із-за, скажімо так, неконструктивної позиції політиків, воно призводить до того, що от зараз от ця жінка, я розумію, що дуже складно жити, я все прекрасно розумію, але вона має моральне право зараз говорити про те, чому в нас щось відбирають. Хоча насправді, треба чесно говорити, не було ніколи грошей в державі для того, щоб це виконати. І тут ще такий важливий нюанс, що пільги дітям війни, там іще багатьом 25 категоріям, якщо не помиляюся, відмінили, якщо дохід на одну людину перевищує 1710 гривень. Тобто, якщо менше, то пільга зберігається. Так. Там на скраплений газ, на телефон і ще на якусь, одну послугу. Є запитання у нас? Немає запитання. Давайте ми повернемося до контрактної армії. Вже Міністерство оборони порахувало, що це дуже дорого. Як вам здається? Зрозуміло, що ми не маємо таких грошей сьогодні, тому що є у нас потреба фінансувати, власне, фронт. Наскільки реально, що, принаймні, запустяться зараз процеси створення контрактної армії? Тому що, якщо зараз не запустити і сказати, що ми зробимо це після війни, то не зробимо ніколи. Я сподіваюся, що вони запустяться, тому що іншого виходу у нас немає. Тобто, я в цьому відношенні оптиміст. І я ще раз говорю, я вважаю, що це треба було починати робити рік тому. Тобто, коли б ми рік тому робили, у нас вже зараз був би костяк професійної армії. Угу. Уже був би костяк. І нам не треба було втрачати, ми знову втрачаємо час. Тому сама логіка подій передбачає те, що ми повинні створювати цю контрактну армію. І я впевнений, що можна знайти на це гроші. Я просто впевнений в цьому. І останнє запитання щодо армії, точніше, щодо фронту. Ми вже за ці 2 роки чи трошки менше звикли, що до кожного, до будь-якого свята на Сході відбувається ескалація конфлікту, тобто бойовики частіше починають обстрілювати. День Незалежності маємо відзначати дуже скоро. Як вам здається, чи буде загострення ситуації? Воно вже йде. Тобто, насправді, все те, що відбувається протягом останніх 10-14 днів, це
початок наступу. Тобто, коли говорять, чи буде наступ на День Незалежності, треба чітко дати відповідь. Наступ уже почався. Тільки, на щастя, наші сили, ми змогли поступити розумніше і бути сильнішими, ніж бойовики. Тобто, все те, що відбувалося під Строганівкою, зараз воно те, що відбувається під Маріуполем, те, що є спроби зараз, от сьогодні фактично вони перемістили бої на Луганську територію, це спроба робити прориви. Тобто, їм потрібно, вони хочуть робити певні прориви. Те, що ми їм не даємо, ну, в принципі, наша велика заслуга. І це треба піарити. А те, що вони намагаються робити ці прориви, це про що свідчить? Це такі, тому що Путіну неодноразово прямо говорили, що якщо буде ескалація конфлікту, будуть і там із боку Європи, і посилені Америки, і посилені санкції, будуть, ну, відповідні дії. Як вам здається, це не зупиняє Путіна? Ну, ви розумієте, те, що відбувається зараз, насправді, це спроба якихось маленьких, спроба зробити якісь маленькі локальні перемоги. Насправді, на сьогоднішній момент ситуація така, що якщо Путін не введе прямим російські війська, нічого у нього тут не вдасться. І тому потрібно зараз, от, ну, якщо в тебе є 40-тисячна армія на Сході, значить, її треба чимось забавляти. Тобто армія не може стояти просто так, це ж загально відомо. Тому і потрібно робити всі ці речі, тому регулярно в ДНР, ЛНР відбуваються певні ротації, буває відстріли сильно буйних. Там в Луганську область зараз після відпусток повернулися всі воєнні куратори із Російської Федерації, це минулого тижня вже відбулося. В Донецьку там трошки інша історія, але без введення, ну, з моєї точки зору, в якому разі, без введення прямих регулярних частин російської армії, бойовикам нічого не вдасться тут зробити. Є одне запитання, але я ще одне, бачите, обіцяла одне запитання про фронт. От дивіться, от вчора в моїй студії був відомий такий українець Степан Гавриш. І він говорив про те, що Україна обрала неправильну стратегію. Давайте, коли ми говоримо про Степана Гавриша, ми повинні сказати, великий друг Віктора Медведчука. Ну, і добре. Людина, яка, по суті, представляє інтереси Віктора Медведчука в певних моментах. От, тому мені дуже важливо у вас запитати. От Степан Богданович все переконував, що Україна обрала не ту стратегію, ми обороняємося, треба наступати. Правда, відповіді на запитання, з чим і з ким наступати проти російської армії, він не мав. Я хочу, аби ви висловили свою точку зору. Те, що ми сьогодні виконуємо мінські домовленості і фактично обороняємось, так відбиваємо ці атаки і провокації, це правильна тактика? Чи це все ж заморожування конфлікту? Ну, в принципі, яке заморожування конфлікту, якщо відбулося 100 обстрілів протягом останньої доби? Це, ну, це не заморожений конфлікт. Замороження конфлікту – це коли немає протягом, там, грубо кажучи, місяців жодного цього. І у нас тоді відбувається... чому ми не наступаємо в такому разі? Ну, тому що у нас теж немає сил для наступу. Це теж треба розуміти. Плюс, крім всього іншого, всі прекрасно розуміють, і в тому числі і Медведчук з Гаврашем, що мінський формат де-факто себе вичерпав, його, по суті, немає. І зараз в усьому світі, я ще раз підкреслюю, відбувається пошук нового формату. Там можна по-різному ставитись до... Ну, тобто, є з однієї сторони абсолютно внутрішньополітичні заяви польського президента, про які там останнім часом багато говориться, які говорять про те, що Польща повинна брати участь в цих переговорах. Але це виключно для внутрішнього споживача, і воно не має жодного, і не матиме жодного наслідку взагалі в переговорному процесі, тому що всі прекрасно розуміють, що Польща не є авторитетом для Російської Федерації. Тобто, по суті, всі прекрасно розуміють, що треба шукати новий формат. І от зараз, насправді, іде пошук нового формату. І від того, що ми будемо говорити, що ми повинні змусити, я тут вчора спілкувався із одним представником блоку Юлії Тимошенко, який говорив про те, що ми повинні змусити США сісти за стіл переговорів з Росією. Да, ми повинні, ну, але скажіть як? Тобто, ну, давайте не будемо брехати самим собі. На жаль, треба розуміти, що пошук цих форматів в певних процесах триває роками. І це, на жаль, є величезною проблемою. Коли одна із сторін не хоче розмовляти з іншою, то що б ми не говорили, але це грохом об стінку. Слухаємо запитання. Добрий вам вечір. Добрий вечір. Це звертається місто Київ, Олексіїнко, Ольга Андріївна. Таке звернення в мене. У мене в донечки троє діток, найменшим 3,5. На старша навчається в медичному коледжі по контракту. Ми з чоловіком 2 інваліди. Але нам сказали, щоб на кожного члена сім'ї було 1700 гривень. Нас трішечки не виходить. І нам можуть не дати субсидії. Чому ви не дали субсидії, пільги 50% моїй донечці?
родок Оксані Олексії. Ми проживаємо в Дарницький район, місто Київ, це Харківський масив. Скажіть, будь ласка, чому так зробили? Я хотіла почути. До побачення. Я просто до кінця не зрозумів запитання, що зробили. Ну, чому все-таки відмінили ці пільги? Хоча дивно, якщо малі діти, якщо вчиться в медичному коледжі, звідки ж дохід більший, ніж 1700 гривень? У мене прохання, в принципі, якщо можна, якщо ви нас чуєте ще чи ні? Ні, вже не чую. Ну, я думаю, що по телевізору чую, але... Ну, якщо можна, у мене прохання тоді до вас. Або передзвоніть зараз і залиште свій телефон. Я з вами зв'яжуся і я постараюся зрозуміти, що відбувається. Якщо зараз не зможете додзвонитися, ви можете подзвонити на сайті Верховної Ради. Є мій телефон, не моя адреса. І наберіть мене, будь ласка, і ми з вами зв'яжемося обов'язково. І я постараюся зрозуміти, в чому ваша проблема, і допомогти. Ну, у нас є ще дзвіночок, давайте слухати. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір вам. Добрий вечір. Підкажіть, будь ласка, які пенсії мають зараз генерали? Якщо вони прийшли АТО, чому у них пенсія 40 тисяч? Не пройшовши АТО, ви знаєте, в якому вони зараз, як вам сказати, розвивати цю армію і отримати 43 тисяч пенсії. Ну, там немає у генералів, які не пройшли, а то, які не задіяні зараз безпосередньо в військових діях, у них немає таких пенсій. Тому, в принципі, пенсії збереглися лише для тих, хто, взагалі, всі ці виплати збереглися лише для тих, хто бере участь в антитерористичній операції. Я тут уточню. Наскільки я пам'ятаю, було рішення про скасування спецпенсій. Це означає, що пенсія не може бути вищою за 9 тисяч гривень. Так, спецпенсії, так. Але там мається на увазі, що там у них справді у вищого командування там, в принципі, збереглися певні пільги, наскільки я пам'ятаю. Тому що це тут не зовсім моя тематика, але, наскільки я розумію, у них збереглися певні пільги і у них не урізаються якісь там певні речі. Тобто, ну, тут я невеликий спеціаліст, але я пам'ятаю, що спеціально для тих, хто в АТО, там збереглися певні фінансові преференції. Ну, але не такі, як про які говориться, говорив слухач. Я думаю, що буде доречно, якщо ми спробуємо запросити до цієї студії там представника міністерства соціальної політики і вже детальніше. Або хоча б профільного комітету, який цим займається. Да. Давайте про місцеві вибори ще трошки поговоримо. Ви є одним із авторів закону, який, власне, вже вступив в силу. От скажіть, мені здається, що крім вас, ваших колег, ну і ще, може, з десятка експертів, поки ніхто не розуміє, як відбуватимуться ці вибори. Знаєте, я вам відкрию страшну таємницю. Всі розуміють? На минулих виборах парламентських, от за два місяці до виборчої кампанії. Mm-hmm. Якщо в цій країні було тисячі людей, які знали, як відбуваються вибори, згідно з цим законом в нюансах, це буде дуже здорово. Насправді, вибори відбуваються за дуже простою схемою. Вона не набагато відрізняється, в логіці голосування, вона не набагато відрізняється від того, що було. Єдине, що ми ввели відкриті пропорційні списки. Місто ділиться на певну кількість округів. 120 буде у Києві. Партія, по-моєму, менше все-таки. Значно менше. Ну, я спираюся на інформацію від пана Мегери. Інтерв'ю його на Лівому березі буквально сьогодні прочитав. Ну, треба подивитись. Тобто, скільки в Києві, там, це, в принципі, це... Це від кількості виборців. Від кількості виборців, але там є вилка. Тобто, в принципі, там не обов'язково максимальна кількість. Ну, і плюс пан Магіра, він завжди має особливу точку зору в Центральній виборчій комісії, в силу того, що, очевидно, все ж таки, він більш не хоче бути в ЦВК, а хоче йти в відкриту політику, і тому він зараз займається глибинною критиканством в багатьох випадках. Але, ну, це таке діло, це окремо можна говорити, не про Магіру у нас справа. Значить, ділиться місто на певну кількість округів. Партії мають право висувати людину в цьому окрузі. Бюлетень виглядає наступним чином. Назва партії, прізвище кандидата, місце для галочки. Виграє, якщо партія набирає 5% і більше, вона проходить. Відповідно, відраховується, скільки людей пройшло. А далі найважливіше –
Не партія визначає, хто прийшов, а виборець визначає, хто прийшов. Якщо ви проголосували за цього кандидата, ну там, наприклад, 30%, за наступну 29,9%, потім 29,8%, і от відповідно отак от ранжуються люди. Тобто не партія визначає, хто буде в списку, а виключно виборець, який проголосує більше за того, за кого він хоче проголосувати. Добре, давайте тепер в нюансах. В бюлетені, наскільки я сьогодні прочитала, буде назва партії, і правіше буде прізвище людини, яка цю партію представляє. Да. Чим це відрізняється від мажоритарки? Не було раніше в бюлетені назви партії, правильно? Ні, назва партії могла бути. Насправді, чим відрізняється? Тим, що не обов'язково ця людина пройде. Проходить. А ви сказали про відкриті списки. А відкриті списки – це коли ну, там, ти вибираєш хоча б із 5, 7, 8 кандидатів, який тобі подобається? В даному випадку обирається по всій території міста. І обирається той, хто найбільше проголосував. Це один із підвидів відкритих списків. Добре. Це означає, що якщо я вибрав, ну, так кажуть експерти, я ще не знаю, що це означає. Якщо людину ти вибрав... Але ця людина не пройшла її партія, ця людина не стане... депутат. Так, є ще інші варіанти. Якщо ти виграв округ, але в своєму, ну, в списку ти набрав менше, ніж твої однопартійці. Значить, ти теж не проходиш. Не проходиш. А це означає, що у нас буде купа округів, які не будуть представлені в місцевих це радах. Це неправда абсолютно. Тому чому? Що ви обираєтесь від всього міста. Тобто депутат Верховної Ради, він не обирається від Дарницької країни, він обирається від всієї України, він отримає мандат всієї України. Депутат міської ради, він не обирається від вулиці Щербакова, він обирається від всього міста. І в даному випадку нічого страшного для виборця тут немає. Ні, почекайте, це депутати Верховної Ради обираються від всієї України, а депутати Київради там, чи місцевої ради, дуже важливо, в якому окрузі, тому що вони за цей округ відповідають. Вони, повірте мені, вони на цей округ отримують там, по 200 тисяч гривень для роботи з... Ну. Відповідає за це місто, територіальна організація цієї партії. І партія далі скаже, що от буде відповідальність за цей район, ця людина, за цей район, ця людина і це. Ну, давайте от візьмемо от, політичні сили, там, які набирали там, в міську раду там, двоє людей, у нас є одна така політична сила. Ви хочете сказати, що вони відповідають тільки за свій округ, чи вони відповідають за все місто? Ну, мені здається, що депутати Київради відповідають за свій округ. Але ви щойно сказали дуже цікаву річ. Ви сказали, що партія призначить, що оця людина за цей округ. Ну, так може, в чому ж відкриті списки, якщо так, партія назначить? Я ж говорю, що потім, після того, як прийшли ці люди... Ну, правильно. Так, але ж ми їх не обирали, нам їх партія призначила. Ну, як це не обирали? А хто за них проголосував? Ну, наприклад, мешканці Троєщини проголосують за такого собі, не знаю... Повірте мені, від Троєщини буде... А його назначать на Теремки? Да ні, ніхто нікого не призначить. Якщо він пройшов від Троєщини, значить він буде закріплений за Троєщини. Тобто йде закріплення за певними територіями людей. Це як воно було, так і буде. Тобто у нас зараз 50% ради пропорційна. Ці люди не закріплені за певними територіями, закріплені. Тому давайте от не будемо перекручувати факти. У всіх будуть всі депутати, не переживайте за це. Це найменша з усіх проблем. Давайте послухаємо запитання. Добрий вечір вам. Добрий вечір. Слухаємо вас. Ігор Степанович, Київ. Пане Денисенко, я розумію, що соціальні питання – це, як кажуть, не ваша тема, є комітет, дійсно, тут ви праві. Але я вам скажу, оцей дзвіночок – це такі один із перших дзвіночків оцеї жіночки. І це результат діяльності Кабінету міністрів і його керівника Яценюка. І зараз буде лавина скоро. Я не знаю, як ви справитесь з цим, тому що дійсно вони зламали всю систему пільг. І зовсім нове, так тихенько запустили в іюлі, і зараз буде все зніматися. Я вже не говорю про пенсії, налогообложення, яке вже на зубах. Два, це ж треба додуматись. Пенсіонер, який працює, знімають налог з праці, з зарплати і ще й з пенсії знімають. Ви мені скажіть конкретно, ви збираєтесь Яценюка відправляти в відставку? І ви будете чекати, поки народ прийде туди і бунтувати почне? Спасибі. Значить, в принципі, відносно субсидій я на початку програми відповідав. Тобто, я вважаю, що це одна з найбільших викликів перед всіма нами, це одна з найбільших загроз для соціальної стабільності в країні. Зараз, на початку вересня, будуть викликатися всі міністри. І не тільки соціальної політики, тому що соціальна політика – це лише частина цього великого клубка.
будуть викликатися в Верховну Раду, буде з ними говоритися про те, що потрібно зробити в максимально короткий термін і як покращити цю ситуацію. І я ще раз говорю, що я вважаю, що в принципі мінімум в два рази більше людей повинні отримати субсидії. Тому що те, що зараз, ну з ким би я не говорив, от зараз от, немає значить, з ким би ти не говорив, є одне питання – це неможливість отримати субсидії. І тобто я думаю, що це питання, яке там, ну, є кардинальним для всіх нас, для того, щоб ми почали з нього, по суті, цю сесію. А от скажіть, я жодним чином не захищаю Арсенія Петровича, але мені просто цікаво, ну от, якщо уявити, що замість Арсенія Петровича прийшла інша людина, зрозуміло, що вона не поверне пенсіонерам 15%, працюючим пенсіонерам 15%. Так, це дуже, дуже важливо, що хто б що зараз не говорив, який би лідер будь-якої політичної сили не прийшов, він ніколи не поверне зараз цих 15%, тому що це одна з кардинальних вимог МВФ. От мені цікаво, що тоді люди, що тоді будуть вимагати? Міняти і ту людину, і от до якого разу ми можемо... Насправді, в даному випадку, про 15%, я думаю, що це менше з усіх проблем. Це не настільки глобальна проблема. Це найчастіше дзвінки, повірте. Найчастіше повірте мені, дзвінки... рівно через 2-3 тижні найчастіше дзвінки будуть про субсидії. Тобто всі, коли люди почнуть отримувати платіжки з новими тарифами і зрозуміють, що зараз ще буде у нас, очевидно, один вал спроби отримати субсидії, але в цілому я вважаю, що це найглобальніша проблема. Найглобальніша проблема на сьогоднішній момент – це те, що йде зима, і люди не розуміють, як платити. Тобто в результаті ми призведемо ситуацію до того, що буде вал неплатежів, а це, в свою чергу, фактично може зупинити енергетичну галузь. Ну, тому я вважаю, що це питання, з якого, ну, по суті, потрібно, ну, в принципі, його потрібно максимально швидко проробити, але це повинно бути одне з, ну, там, двох-трьох ключових питань першого місяця осені. Слухайте, але ж от про субсидії, з субсидіями Верховна Рада працює вже не перший раз, так? Вони були спрощені, потім, якщо не помиляюся, десь на початку червня чи в кінці травня ви ухвалювали ще якісь зміни, і їх, до речі, критикував, я пам'ятаю, що ці зміни були ініційовані радикальною партією, і їх дуже критикував профільний міністр. Ось, ну от, чому би це питання не вирішити раз і назавжди, і справді не зробити цю схему простою і доступною? Ну, схема, в принципі, ніби проста і доступна, але от я вам скажу от простий приклад. Там початок літа, коли пішов перший вал звернень по субсидії. Неможливо отримати субсидію, поки ти не узгодиш там і з податковою, ну, з рядом відомств. Тобто ряд відомств просто відмовлялися, ну, щоб ви розуміли, надавати свої бази даних і не хотіли ділитися. І тобто ми втратили, по суті, місяць, який ми могли б апробувати там, ну, певні речі. Ну, а плюс, ну, це живі механізми. Нічого страшного, якщо будуть вносити зміни. Якщо вони покращують ситуацію, я не бачу в цьому жодних проблем. Дякую вам на сьогодні. Глядачам нагадаю, народний депутат Вадим Денисенко був першим гостем столиці. За кілька хвилин продовжимо. Повертайтесь.